Візілотан комплекс покращує гостроту зору, знімає втому з очей. Час на вин-марафоні. Для вас працюють інформаційні команди «Фактів» ICTV та «Вікон СТБ». На Львівщині, Черкащині та Київщині гасили пожежі, що спалахнули внаслідок нічної атаки дронів. У Львівській ОВА повідомили, що над областю знищили один шахет. Внаслідок падіння уламків виникла пожежа в одному з сіл, загорілося приміщення колишнього колгоспу. Займання оперативно загасили, люди не постраждали. А на Черкащині горіла лісова підстилка. За даними місцевої ОВА, в небі над областю вночі знищили 13 дронів-камікадзе. Загорання трав'яного настилу зафіксували в двох районах на Київщині, повідомили в ОВА. Влучань в об'єкти житлової та критичної інфраструктури не допущено. Загалом ворог запустив по території України 70 ударних безпілотників. 61 шахет нашим силам ППО вдалося збити. 9 дронів локаційно втрачено внаслідок активної протидії. Усіх пацієнтів, розбитого росіянами напередодні геріатричного пансіонату в Сумах, успішно розселили по інших закладах. Їм надається вся необхідна допомога. Про це повідомили в обласній ОВА. В лікарнях Сум нині перебуває 13 літніх людей, які дістали поранення внаслідок підступного удару російських військ по цивільному закладу. Ще вчора на вечір стало відомо, що одна жінка загинула внаслідок поранень. По геріатричному пансіонату ворог вгатив авіабомбою. В момент обстрілу там було понад 200 пацієнтів. У вас пальвет куди війсти? П'ятий? Легла отдыхать, оно как взорвалось, я встала, я не поняла, что случилось, понимаете? Сразу все повылетело. Воно як гахне. То добре, що трохи стекло то попадало на низ. Трохи в палату, трохи на низ. Ну, проминуло. Бог мене на як кажуть. Хлопці гарно постаралися, дякую. Хай їм Бог здоров'я дає. Удару росіяни підступно завдали після обіду, саме тоді, коли більшість пацієнтів відпочивали. Загалом в будинку для літніх людей на момент обстрілу разом із персоналом перебувало зо 300 людей. Майже половина пацієнтів закладу мала мобільні, тому самостійно вибратися з понищеної російською бомбою будівлі були просто не в змозі. Через атаку частково були зруйновані технічні та п'ятий поверхи закладу. На місце оперативно прибули рятувальники, медики, правоохоронці та волонтери. Евакуація з Донеччини триває. Аби залишитися живими та нескаліченими, люди самі благають вивезти їх подалі від пекла, яке росармійці перетворили рідний дім. Днями з Лиманської громади спецекіпаж поліції «Білі Янголи» вивіз матір з дорослим сином та немічною бабусю. Про літню жінку, яка не може самотужки пересуватися, повідомили сусіди. Як рятуються жителі – дивіться в сюжеті. Навколо самі лише спалені кістяки будинків. Так виглядає село Торське Краматорського району. Цей населений пункт росармійці нещадно криють вогнем цілодобово. А громко, да, ще стало? Це ви через це їдете? Боюся. Стомлені та налякані від життя під постійною ворожою канонадою місцеві пакують усе своє життя у кілька клунків та тікають. Летить, горить, горять хати, городи, людей вбиває, голови дриває. А це вже сусіднє Зарічне. У майже зруйнованій хаті поліцейські екіпажі «Білі Янголи» знаходять на підлозі безпомічну літню жінку. Лампа. Що тут болить? Животок болить чи що? Або взагалі не встаєте? Я встаю, то плохо мені то. А на вулицю вийти зможете? Випався можна. Ми вас на носілочках дали сим, там далі до машини. Отак, все. Нещасну пенсіонерку за допомогою нож вкладають у автомобіль, аби відвезти до лікарні. У цих прифронтових населених пунктах немає нічого. Не працюють магазини та відсутня екстрена медична допомога. Тому єдиний порятунок для людей – це поліцейські та волонтери. Також з населеного пункту Зарічне до нас звернулася родина, чоловік з дружиною, та повідомили, що вони потребують негайної допомоги в евакуації, оскільки внаслідок ворожого обстрілу їхній будинок було пряме попадання.
Евакуація з Донеччини триває. Людей закликають не нехтувати безпеку і виїжджати у більш безпечні регіони. З 24 вересня розпочнеться організований виїзд населення до Чернівецької області. Туди курсуватиме спецпотяг. Рейси відбуватимуться один раз на 4 дні. Для евакуації потрібно залишити заявку та дістатися до місця збору. Уся інформація є на офіційному сайті Донецької ОВА. Також усім охочим влада гарантує безкоштовне поселення у комунальних закладах області. Олена Романчук, програма «Вікна СТБ», марафон «Єдині новини». Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн прибула до Києва. Вона опублікувала у мережі ранкове фото з центрального вокзалу, нагадавши, що це вже її 8-й приїзд до української столиці. Президентка Єврокомісії також зазначила, зараз приїхала, щоб обговорити підтримку Європи у підготовці до зими, а також процес вступу України до ЄС та прогресу питання позик від групи семи. Напередодні під час виступу на прес-конференції у Брюсселі фон дер Ляєн заявила, що Росія намагається занурити Україну в пітьму, додавши, що російські удари вже знищили в Україні 80% теплових електростанцій і третину її гідроенергетичних потужностей. Тож ЄС має намір покрити чверть енергетичних потреб України взимку. Сьогодні я можу оголосити, що ми виділимо Україні додаткову суму в розмірі близько 160 мільйонів євро, щоб вона змогла пережити цю зиму. Це включає 60 мільйонів євро на гуманітарну допомогу, наприклад, на укриття та обігрівачі. І це включає близько 100 мільйонів євро на ремонтні роботи і відновлювальні джерела енергії. І ці 100 мільйонів євро надходять із доходів від російських активів у Євросоюзі. Бо справедливо, що Росія має платити за руйнування, які вона спричинила. Операцією в Курській області вдалося відволікти близько 40 тисяч російських військових, і заразом Сили оборони України змогли зменшити штурмовий потенціал окупантів на Донеччині. Про це напередодні заявив президент в своєму вечірньому зверненні. У той же час, попри зменшення наступального потенціалу, противник не припиняє спроб штурмувати наші позиції на сході країни. Найбільше бойових зіткнень за минулу добу було зафіксовано на Курахівському напрямку – понад 60. Запеклі бої тривають і на Покровському відтинку. Так, за вчора нашим оборонцям вдалося відбити 41 ворожу атаку. У Києві нагородили лауреатів премії «30 до 30» від журналу «Forbes». Це молоді українці, які найбільше дивували і надихали протягом року. З-поміж них – захисники і захисниці, ветерани та ветеранки, айтівці, митці, представники та представниці бізнесу, які попри війну досягли значних успіхів. Хто саме опинився в списку – дивіться далі. На нагородження від Forbes 30 до 30 збираються гості. З-поміж них ледь не половина захисники та захисниці. Вони сьогодні тут головні зірки. Дуже приємно вирватися і в цивілізацію, і зустрітися з багатьма людьми. Це, скажімо так, новий досвід в моєму житті. Знаєте, кожного дня ношу форму, і мені так хочеться одягнутися в цивільне, красиве одяг, тому я сьогодні собі це дозволила. Ця премія, кажуть, не лише можливість вирватися на день з воєнних буднів. Це буде таким нагадуванням, що Оксана, ти щось зробиш важливе для цього соціуму, для своєї країни. Встигла до 30. Нагородження в стилі лейт-найт-шоу веде Женя Янович. В номінації «Агенти змін» Олександр Терен – учасник проєкту «Холостяк». Сашко активно просуває інклюзивність, адже має поранення, що отримав у російсько-українській війні. Дуже тішиться, що цьогоріч серед номінованих чимало тих, хто носить піксель. Вони зробили все, що могли в своєму житті заради збереження цілісності нашої держави, заради збереження якомога більшої кількості життів не лише своїх побратимів, а й в цілому нашого суспільства України. І це добре, що бізнеси, приватні підприємства звертають на них увагу і роблять ось такі акценти, нормалізуючи військових і ветеранів в нашому суспільстві. На зірковому дивані змінюються номінанти – айтівці, представники та представниці креативних індустрій, культури, спорту, військові, ветерани та ветеранки. Чому командир, буває правий, буває неправий? Командиром кінцеве рішення за ним. І тому він такий посередині і мусить сидіти на таких двох важелях і правильно балансувати. Найбільше овації для захисників та захисниць.
З-поміж цьогорічних номінантів військовий, який здійснив понад 500 бойових виїздів на плацдарм в Кринках, засновник стартапу, що протидіє дезінформації, розробник застосунку «Резерв Плюс». Відбір кандидатів відбувся у відкритий спосіб, їх міг запропонувати будь-хто. До фінального списку увійшли ті, хто набрав найбільшу кількість голосів редакційної ради «Форбс». Ксенія Павлишин, Сергій Єременко, Віктор Зеленков, програма «Вікно СТБ», марафон «Єдині новини».